10 березня по всій Україні пройшли мітинги вшанування пам'яті великого кобзаря, пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Щороку в Богуславі цей день біля пам'ятника великому поету проходять урочистості, читають незабутні полум'яні його вірші, виконують пісні на слова кобзаря. І щороку обіцяють, що Україна буде вільною, незалежною, процвітаючою державою європейського світу, рівна серед рівних. Та кожного року чогось трохи не вистачає. А тому Шевченкове «Борітеся, поборете», на жаль, актуальне і сьогодні. На мітингу до присутніх звернувся керівник апарату Богуславської районної державної адміністрації Новосвітній Олександр Васильович. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Ці пророчі слова Шевченка в поемі «Катерина» актуальні і сьогодні. Ми бачимо, як наша сусідня країна, яку ми завжди вважали своїм старшим братом, поступає сьогодні з нами. Наскільки далекоглядний був Тарас Григорович, писав, пишучи ці вірші ще за свого життя. Кожен народ має в своїй історії людину, яку вважає вождем, яку вважає пророком. Для нас, українців, це без сумніву є Тарас Григорович Шевченко. Він для нас і рідний батько, і вчитель, і наш вічний президент. Ми свої думки, свої помисли, свої вчинки завжди звіряємо з ним. Герої Небесної Сотні, які загинули, захищаючи свою незалежність нашої країни на Майдані в роки Революції Гідності, також йшли на звершення цього подвигу, на відстоювання незалежності із словами пам'яті про поета із книжечкою біля серця. Його кобзар, я не помилюся, що скажу, що є у кожній хаті. Скоріше всього, що це так. І рідко яка родина його не має. Ми читаємо, ми перечитуємо його вірші і вчимося любити, шанувати, поважати свою батьківщину, вчимося віддавати за неї життя. Дуже добре сказав за нього свій час Іван Франко, я дозволю собі зачитати його слова. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, свіжі і вільні шляхи професорам та книжним ученим. Сьогодні на Сході продовжується, скажемо правду, це слово «війна». І продовжує надихати наших бійців вірші Шевченка, його життєвий шлях, його настанови прийдешнім поколінням. Вічна йому слава, вічна йому пам'ять, він завжди залишиться в наших серцях. Дякую. Даша Кальсин прочитала заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Серед степу широкого, на Вкраїні милій, що блани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю
волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. А далі в актовій залі районного будинку культури відбувся концерт за участю аматорських колективів Богуславського району.